Добрый день, меня зовут Наталья Сухолит. С вами топ-100 современных украинских художников. Сегодня в студии Face News молодая художница Оксана Свежак. Доброго дня, Оксана. Доброго дня, Наталочка. Оксана, ваша творчість надзвичайно енергетична. Коли я дивлюся на ваші живописи, мене дуже сильно вражає та енергетика, той сильний мазок і, скажімо так, панорамність ваших сюжетів. Але коли я дивлюсь на вас, я бачу тендітну, милу і красиву дівчину. Це, напевно, до вас не запитання, тому що відповісти, чому тендітність і сила співпрацюють і якось так співпали, але все-таки, як ви себе відчуваєте в живописному просторі? Як ви самі вирішуєте для себе свої завдання? Чому саме так ви їх вирішуєте? Стосовно сили, це правда. Через те, що всередині я себе справді дуже сильно відчуваю саме в плані живопису. І, мабуть, десь із технікою також зв'язано через те, що я люблю бачити світ такими широкими мазками. Для мене це зручно, легко вдається. Стосовно з мотивами, все, як і в любого художника, в любої творчої людини, зв'язане з її життям. Я росла в такому середовищі, що мене виховували бути сильною, виховували бути чесною, виховували бути доброю. І в своїх роботах я стараюся все це вкласти. Якусь силу свого духу, силу природи, силу того, що я бачу зорово. Мабуть, це все має значення для художника. І середовище, в якому він росте, і його якісь власні погляди на життя, і його якась така вже власна філософія. Як він сам живе, так і створює свої картини. Оксана, ви розповідали, що малювати почали із самого дитинства, мало не з 5 років, що бажання малювати вас переповнювало і переповнює дотепер. І дуже добре, що на вашому шляху трапилися і дуже уважні батьки, і дуже професійні викладачі, які підтримали вас цей дуже сильний внутрішній потяг. От хотілося б, щоб ви розповіли саме про той внутрішній нерв, який у вас прихований. От як це ви відчуваєте? Чому він вас непокоїть і заставляє займатися саме живописом? Ну, насправді, стосовно з дитинства, чи я саме з дитинства, це так. Через те, що скільки я от спогади є такі з дитинства, якісь самих з ранніх років, я завжди знала, що я буду робити, ким я хочу стати. У мене ніяких ніколи сумнівів не було. Я зразу знала, що я хочу бути художником. З батьками велика для них дяка, що вони стали такою підтримкою для мене, хоч самі зовсім іншого середовища, не зв'язані з творчістю. Ну, вони мене зрозуміли, не збивали з цього з мого шляху, хоча завжди казали, що це буде дуже складно. І от, мабуть, і тут також ще спрацювала ця моя сила така внутрішня, що я не злякалася якихось застережень, що це буде складно. Я знала, що це буде складно, і я була з цим згодна. Звичайно, були якісь такі суперечки, можливо, внутрішні всередині в мене, через те, що не було от такої середовища в сім'ї. От коли ти сам ростеш і бачиш світ такими своїми очима художніми, для тебе дуже важливо з моменту ще в когось запитатися, чи це так взагалі, чи це не так. От для мене стали такі люди, це з перших з моїх викладачів в цій сфері. Спочатку я навчалася в художній студії, це справді було з дуже раннього віку, з 5 років. Потім я вже пішла в художню школу. Там зустрілася з дуже з хорошими з викладачами і дуже велика для них дяка через те, що вони справді виховували в мені художника. Не просто такі сухі якісь технічні знання, а намагалися створити таку особистість художню і вчили мене бачити. Завжди на моєму життєвому шляху з'являлись такі люди, що мене спрямовували.
І я ще раз їм завдячую дуже сильно. В художній школі це Валентина Степанівна Попова. Це з моєї першої викладачки. І саме вона мене і спрямувала, і ще вела такі розмови з моєю мамою взагалі стосовно мого життя. Через те, що все-таки у мами такі сумніви були. Чи треба мене залишати в цьому в руслі, чи якось все-таки скористатися такою своєю вже материнською силою і спрямувати в щось інше. То Валентина Степанівна, вона все-таки зуміла для неї доказати, що це такого з правильного шляху. Раз уже всередині вже все це є, то не варто його збивати. Через те, що це набагато сильніше, ніж просто якісь знання. Я вже була з цим роджена, з цим з баченням, таким своїм з художенням. От воно завжди в мені всередині, і ця от така тяга до живопису, творчості завжди була зі мною присутня, ще з самого дитинства. І само собою, що не зникне вона десь нікуди, вона кожного разу тільки збільшується. Через те, що в мені збільшуються знання, в мені збільшується досвід художній і живописний. Звичайно, я бачу вже такі різні якісь його течії, в що я можу його спрямувати. Я пробую різні техніки, я освоюю якісь навіть нові такі сюжети для себе через те, що я живу і цікавлюся новими темами. Стаю старше, цікавлюся знову з якимись новими темами, іншими для мене. Тому ця тяга, вона, мабуть, тільки ще буде збільшуватись. І я так думаю, що це в кожного художника, в кожної творчої людини. Оксана, дивлячись на вас, молоду красиву дівчину, ну складно уявити, що в вашому житті все тільки живопис. Але це так і є. І, напевно, це відрізняє вас від ваших однолітків, від решти молоді. Ви, напевно, інші ті молоді митці, які займаються і самовіддано займаються тим, що для себе обрали. Чи відчували ви в середовищі несприйняття вашої життєвої позиції та вашого бачення? Чи відчували ви, що ви з вашими колегами інші? Так, це було справді такого з моменту в моєму житті. Ну, це змінилося, коли я стала навчатися в Києві РХШ імені Шевченка. От тут я справді відчула себе в тому колі людей, яке для мене було зрозуміле, близьке, і в нас спільні теми були. Хоча таке середовище було і в школі, в художній, але тут це були всі люди мене оточуючі. І з класу діти, і з групи, і викладачі. Всі думали про те ж саме, скажімо. Всі жили тою ж самою задачею, щоб виховати в собі в художника. От. Стосовно того, чи я якось себе обмежую в чомусь, то ні. Так, звичайно, що можливо, як ми навіть якимись з тими ж самими робимо з діями, як і всі інші люди. Я просто трошки звертаю увагу на якісь інші речі. Я звертаю увагу на світло, я звертаю увагу на колір, на якусь пластику, гру світла і тіні на якомусь предметі. І це такою взагалі з любою дією. Чи я там щось вже напряму займаюся живописом, чи просто десь стою на вулиці, чекаю якогось транспорта. Я зразу просто сприймаю світ як художник. Оксанко, а от ваші друзі і ви сьогодні, хоча ви вже закінчили академію і працюєте кожен самостійно, але все рівно ваше середовище надихає вас настільки, що ви навіть створили об'єднання «Вертикалі». От розкажіть про це об'єднання, про його напрямки і про те, чого ж ви хочете досягти спільними зусиллями. Так, оце середовище в нас склалося ще в академії, ще в час навчання.
Наше об'єднання «Вертикаль» входять з таких дуже близьких з людей за духом. І всі ми є і художники, ще й і хороші друзі. І це має такого, мабуть, такого самого спотужного зважеля в нашій «Вертикалі», в нашому такому в художньому групуванні. Ми в першу чергу стараємося в собі розвинути свій талант, своє бачення світу. І все це можна зробити, якщо ти спілкуєшся зі своїми однодумцями, з тими ж самими людьми, що десь співпадають десь ваші бачення. Ми створюємо світ нашими очима, але стараємося в ньому зберегти красу його і його природу. І все-таки мистецтво ради людей, ради якогось добра. Вертикаль через що саме така назва «Вертикаль»? Через те, що світ створюється за вертикалю. І дуже багато філософських тем на ось цю тему написано. Саме з якогось такого з духовного зросту вгору до чогось високого і світлого. І через свої роботи намагаємося це створити і передати. Зараз виставка вашого угруповання чи об'єднання проходить в музеї літератури. Які ви картини експонуєте зараз на цій виставці? Наша виставка має назву «Земля». Я саме до цієї виставки створила серію картин. Я взагалі себе відчуваю дуже вільно в живописі маслом. Це такої справді з моєї техніки. Я і люблю, як і ставиться мазок, і просто так дуже з великого задоволення отримую від цього. Ну саме до оцієї теми і оцієї виставки я написала серію робіт на левкасі, дошки і левкас. Це було з такого з нового для мене з досвіду. Це було в чомусь складніше, чи масло, через те, що це знову таки з нового було для мене. Ну, я просто відчула такої потреби змінити техніку. В своїх роботах я створила символи свого дитинства, що я бачила, що я відчувала. І для мене здалося, що саме от треба змінити таку техніку. Це знову таку, з такої стяги якоїсь всередині в мені, що важко її от якось розказати, саме чому так. Через те, що інколи в художника просто такі з'являються імпульси якісь в голові, що оце треба робити так. Оксана, але техніка левкасу дуже складна. Ну, це треба опанувати чисто технічні прийоми, треба знати всі ті специфічні старовинні техніки. Як ви це робили? Хто навчав, допомагав? Ну, насправді я знала з технічної сторони, через те, що навчання в академії дає дуже широкі знання, і це справді так. І з технічної сторони я знала. Ну, мої роботи не з чистого, з класичного левкасу. Я змінила їх так трішки навіть десь і під себе. Я робила такі вольності, якісь такі свої, авторські якісь таких зновведень, навіть експерименти такі авторські. Через те це не з чистого, з такого, з класичного з левкаса, на якому створюються ікони. І не з цієї, з класичної, з техніки, а такий авторський підхід. Ви працюєте у напрямку пленерного живопису. І я мала можливість побачити, як ви працюєте на пленері, і навіть не один раз, а декілька разів. І більше того, я мушу зауважити, що ваші пленери постійно різні. Тобто ми були у Ржищі, коли двічі, перші пленери, другі, вони відрізнялись. У вас відчувався інший імпульс, інший підхід, навіть незважаючи на те, що була тема, але ви її весь час підходили дуже персоніфіковано. Якось ви весь час шукали щось інше. Я думаю, що і участь в інших пленерах також дає вам таку
наснагу. І от мені було б дуже цікаво, ви останній пленер, це був пленер у Польщі. От хотіли б поговорити про це, тому що там я побачила на світлинах абсолютно інші роботи. Вони мене здивували, я скажу чесно. Вони якісь зовсім такі не ваші, якісь більш, можливо, європейські. От, але ж, напевно, це мало якусь причину, чому вони такі, а не інші. От розкажіть про цей пленер. Це було в серпні. Мене запросили на пленер в Польщу. Там художники були з України, з Польщі і з Венгрії. Взагалі завжди спілкування з новими художниками дуже цікавого і дуже корисного для самого художника. Через те, що в кожного різні школи, в кожного різне бачення життя і в кожного різне бачення того ж самого мотива і тієї ж самої задачі. Якщо з художниками з України я знайома майже із всіх куточків з України, із всіх шкіл, із київської, із харківської, із одеської школи, то тут було зовсім такого знового середовища для мене, як для людини і як для художника. Спочатку було дуже цікаво і здавалося, що ми зовсім різні, через те, що різні техніки, різне бачення. Вони справді такі європейські і по-європейському дуже вільні. Вони дуже люблять експерименти і не бояться їх, і вони впевнені в собі. І мені здавалося, що от такі, от взагалі в цьому така сама така наша така велика така різниця. Ну, в спілкуванні, в подальшому, я зрозуміла, що ми ставимо одні і ті ж самі задачі. Чи це абстракція, чи це якесь образне мислення, чи це такими більш такими з реалістичним, з академічним підходом. В кожного художника оті ж і самі задачі. Це створити враження від того, що він побачив. І це враження спробувати зобразити і його розказати, розкрити саме своє враження для глядача. Вже з якою манерою, чи з якими такими з технічними засобами це створюється, все це вже йде з другим з планом. Саме головне – це ось це враження пластика, світла пластика, форми. І, мабуть, через те я теж десь отак ринулася, скажімо це. Я була така вільніша, для мене було цікаво з ними спілкування, це якось і вплинуло на мене. Можливо, десь навіть чуть-чуть сюжети десь змінилися через те, що зовсім інше середовище, інше спілкування, нові знайомстві, а художник завжди зв'язаний із світом, з оточуючим, з кожним словом якимось десь сказаним, може десь вплинути в його процес і проникнути в його роботу. От через те і роботи, мабуть, вийшли трошки інші. Мені дуже сподобалась історія, яку ви розповіли про цей пленер, про те, як пленеристи класичні, як ви і ще там дехто, йшли на болото, малювати болото там рано вранці, кусали комарі, але ну то у вас було зрозуміло, ви хотіли побачити натуру. Але здивувало те, що з вами йшли польські абстракціоністи, які нічого не малювали, але вони також стояли разом із вами, їх кусали комарі, вони не досипали, і вони просто надихалися. Ну, скажімо так, трохи парадоксальний хід, але от наскільки він виправданий? Мабуть, що дуже виправданий, от через те, що потім цими художниками-абстракціоністами, які, в принципі, не робили ні замальовок, ні зарисовок, жодних етюдів, вони просто стояли, вдивлялися, чи просто якось захоплені, дихали цим всім. Вони створили вже потім себе в майстерні з тим же самим з болотом. І я була просто в захваті від того болота, що вони його побачили. Через те, що це було справді те саме місце, але таке образне їхнім баченням, їхнім зором. Ще для мене дуже сподобалося, що вони не цураються якихось академічних шкіл.
І вони цікавилися нашими художниками, українцями, і цікавилися дуже нашими роботами. І їм справді дуже все це подобалося. Хоча от в них трошки вже змінилися такими з напрямами, навіть в Краківській академії, в основному такими з новими стечами, і студенти вже працюють вже поменш такій класичній програмі академічній. Але для них справді сподобалось, і вони бачили все те саме, що і ми бачили. От тими ж самими засобами, з тими самими емоціями, але просто інші картини створювалися. І вони кажуть, що натура – це самого з важливого, що може бути. Через те, що як можна створити якусь абстракцію, не бачачи світу навколишнього, просто сидіти в себе в кімнаті в чотирьох стінах. Все рівно треба якийсь вплив мати. Польські пленеристи виходить так, що великі романтики, а українські пленеристи – це такі досить прагматичні особи, все-таки вони беруть і малюють, а романтики польські просто дивляться і от потім вже наздоганяють вас десь майстерні, самотужки, за враженнями. Ні, ну це суто романтичний хід, не комерційний. І я, чесно кажучи, не бачила цих робіт, хотілося б їх вже і побачити, тих поляків. Але от чесно скажу, Оксано, є в мене великі сумніви, наскільки це вийшло ефектно, наскільки це вийшло точно і наскільки це вийшло оригінально. Чи наскільки це вийшли гарні твори? От ваша точка зору, якими були їх здобутки з цього пленеру? Сильні були здобутки, для мене сподобались. З такої з великої заслуги це саме організаторам, що були справді такі хороші, такі сильні художники представлені. На жаль, я так ще мало знайома з польськими художниками, взагалі з їхньою сферою. Але з тими, з ким я там була разом, для мене сподобалися їхні роботи справді. І якщо от якось і змінилися вже саме вже мої роботи десь в чомусь, це все-таки, мабуть, їхній вплив. Стосовно, чи вони такі більше романтики, чи ми, для мене важко сказати. Через те, що от як я стою, я і з етюдником, з холстом, але я от теж маю такого спотягу, такого з духовного більше якогось. Я не задумуюся те, як треба мені створювати, чи там фарби для мене треба видушити, чи треба взяти пензлі в руки. Я його просто створюю такими з якимось з духовним збаченням. І мабуть, я також вкладаю десь такого з романтизму в свою роботу, але просто із іншим з підходом. 2013 рік вже минув. Яким він був для вас, Оксано, в творчому плані, що найперше? Це було з дуже з хорошого часу і такий сильний рік. Для мене він сподобався через те, що я створила багато картин, створила не все, що я задумала, але... Багато – це скільки? Ви їх рахували? Не рахувала, але і для художника, мабуть, і важко взагалі свої картини всі свої рахувати, скільки штук. Через те, що це не з якихось таких, справді, з речей, з комерційних. Ти створюєш, пишеш, але я так зорово навіть образно знаю, що це з такої череди образів. Я була на трьох пленерах в минулому році, в 2013-му. Нові образи, не все ще в мене навіть із тих з образів задумів втілено, ще це буде ще далі з продовженням роботи вже в новому році. От, я збагатилася дуже образно через те, що з кожного з пленера щось залишається в тобі. Ти маєш такі, як з такої з бази з даних в себе в голові, з фрагментами якогось життя, фрагментами природи. От, це було дуже хорошого року для мене. Оксана, то які, скажімо, скарби у вашій душі залишив наш пленер Уржищів, який називався «Ржищів Дніпро-Ніч». У вас спогади про місяць, про
місячні ночі, про містику, про жахи, які в нас були насправді. Це був жахливий плетер з точки зору, скажімо так, якоїсь квінтесенції, скажімо, середовища, яке ставилося до нас достатньо агресивно. І все-таки, от що відклалося? Відклалось, мабуть, все відклалось із цими жахами, що ви розповідаєте, відклалось також. Ну, вже через цей час, який нас уже пройшов, навіть з цими жахами згадуєш з якоюсь такою справді з містикою, з якогось такого чудового часу, цей місяць, оці історії, зв'язані з жахами. От. Саме таке середовище з Дніпром, схили, з безмежним просто з Дніпром, здається, що воно взагалі таке широке, що воно просто якийсь один час затопить все це місто, і ти десь там вже сховаєшся десь в небі на тому місяці. З дуже сильного місця, з дуже сильного було з пленеру, для мене все сподобалося. І був один такий момент, що ми вийшли дуже рано писати «Схили Дніпра», і таке зарево, марево, якийсь такий розовий такий туман якогось такого з надприродного. Ці схили такі дніпрові кручі. Я чую, що десь говорить жінка з кимось вітається. Там, от, вже ти йдеш десь там з городу чи звідкись, і та щось також таке для неї каже. Хоча до якогось такого місця життя людей, там, ну, з кілометрами було просто. Це з якогось такого з надприродного, через, ну, з природного, мабуть, через те, що взагалі все це є такого з пояснення, ехо, все. Але ти сидиш тут з цим з Дніпром, там десь сонце сходить, ці всі такі голоси. От, сюрреалізм одним повний, словом. Повний, а взагалі ще ввечері, ще місяць повний сходить над нашим житлом, наші розмови при зорях. Це... Ну, я пригадую, ми сиділи до 3-4 ночі, всі разом дивилися на місяць. Нам було як пороблено з тим місяцем. Якщо на нас так подивитися з боку, там вони точно подумали, що ми чи якісь містики, чи окультисти. А от ви пригадуєте, про що ми говорили, коли ми дивились на місяць? У нас же були і суто професійні розмови. Так, і суто тільки за творчість, за якесь бачення цієї творчості, за мистецтво взагалі, що є таке мистецтво. І я пригадую, що навіть не хотілося спати з цією з 3-ї з годиною ночі, з 4-ї з годиною ночі. Ніхто не хотів спати, і зранку ми всі ставали рано дуже йти писати етюди, і жодної втоми навіть не було. От, мабуть, оце середовище для художника, самого такого зблагодатного, це спілкування з колегами, спілкування з друзями, з правильно поставленою роботою. І хороше місце – це все, що от треба, і от таке середовище життя самого з головного для художника. Ну, бачите, ржищівці вважають, що це місце сили, і не дарма там оселилися трипільці, і начебто там все якось так інакше сприймається. Я можу сказати, що вони абсолютно правильно говорять, воно дійсно там життя, час, простір відрізняються від того, як ми його сприймаємо, наприклад, в Києві. Тут зовсім інакша ситуація. Тобто, якесь дивовижне місце із справді якимось, ну, напевно, геомагнітними аномаліями, напевно, що так. Але дійсно пленер був вдалий, сподіваюся, що дуже скоро ми зможемо його показати киянам, буде каталог. Оксано, а от все-таки, що б хотіли б на неї надалі, на цей рік, от, що вже йде, що вже стався, і чи маєте плани, чи взагалі плануєте якісь виставки, каталоги, подорожі тощо? Так, і з каталогами, і з виставками, і з подорожами, все взагалі таке, звичайно, в планах є. Зараз я ще не можу сказати такими більше з конкретнішими планами, через те, що час, звичайно, завжди все скориговує. І з датами, і з поїздками. Але я можу просто сказати з таких своїх творчих планів. Це робота, праця, праця, ще раз праця. А скільки ви малюєте на день? Годин, хвилин?
Взагалі, звичайно, я стараюся завжди щодня щось робити через те, що це просто такий спосіб життя. Це не якась така установка, що от треба сісти, треба щось робити. Ти просто живеш і щось робиш. Інколи це весь день і вся ніч, інколи це десь година в день через те, що в тебе ще є якісь справи, ще є робота. Інколи це хвилина навіть справді в день через те, що знову-таки ще є таке життя твоє, яке ти не залишиш його, і певні якісь такі вже механічні, такі технічні твої задачі вже як просто людини. Але я завжди в цьому процесі зайнята. Навіть якщо не руками я щось роблю, я створюю якісь образи, які шукаю рішення в себе в голові, всередині створюю якусь свою нову роботу. Ваші новорічні побажання друзям, знайомим, художникам і просто людству? З такими самими світлими, з добрими спогадами з минулого року, щоб вони у вас залишилися і збереглися, і щоб в новому році у вас з новими враженнями, з новими подорожами у вас тільки збільшилося, збагатилося, щоб злагода, благодать і достаток завжди був з кожною людиною. Якщо все добре в людини, все добре в неї в сім'ї, то і все добре і в країні, і в світі в цілому. Редакція Face News приєднується до ваших побажань, які щирі, які є правдиві і такі, до яких, напевно, прагне кожна людина. З вами була Наталія Сухоліт і топ 100 сучасних українських художників. Тільки в нашій передачі все о реальному арт-пространстві і тех, кто создает славу и гордость отечественного изобразительного искусства.